Всім привіт, з вами Катюша. Сьогодні ми будемо іграти в Wildcraft. Добро пожаловать іграти в Wildcraft. Сьогодні в нас 4-та часть до 50-й уровень. Але 4-та часть в Wildcraft, мені треба 50-й уровень. Тому що це має бути так. Але ви ті гони не виграли? Ага, значить ми будемо грати в Wildcraft. Я так раніше грала в Shadowfight 2. У мене була кіраса. Кіраса Волка. Мені тут кіраса. Уже в мене є. У мене тут є сім'я. У мене слон. У мене немає слона. Я хотіла... Ага, треба питон і тварина брати... Рижик. От мій котик рижий. Мене випав питомець. Самий крутий. А ну стойте, слон. Слони. З вами котик Гриша. Зараз ми поїмо. Тут вже котик бігає. Але щось там є. У мене є почти 50-й уровень. Нам дають кристали. Червона панда. А ви знаєте, що в нас є, кот? Якийсь повільний і нівець. А чому тут є промах? Уже під рижик 32-й уровня. Ви понімаєте? Ага, значить ми будемо грати в Wildcraft. Wildcraft то класна гра. Wildcraft непоганий. Тільки добрий. Якщо ви скажете поганий, ви не скажете поганий, що мені тут вже... Скажете. А чому, ну, матір не дозволяє нам ігри? Тільки вона, матір дозволяє дівчачі ігри, а не хлопчачі. Дівчачі ігри. Я не хочу дівчачі ігри. Я хотіла дівчачі і хлопчачі ігри. Там Wildcraft. Сьогодні в нас було. Ага, єнивець. Я чуть-чуть поп'ю водички.
І хто, коли знімали відос TikTok, і в мене там Супер Сонік жує худок і дає силу. Сила. Сила це худого. Лінивець вонючий. Лінивець вонючий. Опа! Зараз ми будемо їсти. Зараз ми будемо їсти лінивця. Вовки їдять барані, ну, овечки там і барані. Баран. І убивають лисиці. Лисиці вбивають курочки. Вони, лисиця всіх убиває. Але він ще далі. Лисиці, знаєте що, дикі собаки. Там де чого зараз. Скільки тих шакалів? Скільки тих рисі? Оце мій пухлий риша. Це мій сірий веслоухий пухлий. Його звати Пухлий Гриша. Але без пухлі. У мене є чорний британський такий британець. Ага. Чорний британець, його звати... Його звати Том. Але в мене його є, значить, мій британець, котик і сивий. Хлопчаті, ігри не можна. Роблокс. Ви знімаєте відос, да? Підписуйтесь на Аміка і мене, і на Максима. Кстати, це мій брат Максим і... Ну... Я хотіла в тому квартирі жити, ви знаєте, я хотіла в квартирі жити, я не хочу в будинку жити. Будинок всяких. А ви знаєте, що в мене є батьки, тато і мама? В мене є там бабуся, баба Вера, дідо Іван, баба Леся і все, і тато і мама. Ааа, мене всі... Твай. Почти уже 50 уровня. Ага. Ага, вже нам 1000 дали. Да? Да? Ого, легендарка випала. Ну все, два легендарних випали, вже почти 50-й уровень. Ага. Я дівчинка. У мене є речі. Таке як тигр. Царапає як тигр. Шаблезубний безумний
Тигра, шаблю, зуб. Кстати, бувають безумний тигр, шаблю, зуб. Безумний шаблю, зуб, тигр. Ви понімаєте? Ага. Ти чуєш мене? Я не чую, я то все чую, і ви понімаєте, що в нас є? Я хотів, щоб нам дозволяли Майнкрафт. Тому не можна Майнкрафт, але мені... Я не хочу, я не люблю вже Майнкрафт, я чуть-чуть люблю. Я настільки на 13. А ви любите Аміка чи ні? Суперсила! Суперсила Соніка. Сонік. Золотий Сонік. Золотий. Золотой герой. Суперсонік. Я... Сонік. Суперсонік. Метало. Цирап. Чому цирапає як тигр? Я не розумію. Я раніше грала тигра, але вже вже 12 минут, вже 12 хвилин пройшло. Кстати, ви любите мене чи ні? Якщо ви мене не рятуєте, стільки тут друзей, почти до 50 уровень, 50, за 115 хвилин. Зараз буде скоро 15 минут. Як швидко буде. Все гаразд. Зараз у волка появиться там. То що в мене? Онок, іди сюди, гнилець. Ти гнилець. Ага. Значить, ви мене зразу не любите? Чи любите? Ага, значить, любите. Вибирай. Аміка. Ну, коротше, дві. Вибирайте. Вау, 20 кристалів. 212. У нас 50 уровень. У нас 50 уровень. Ура! На 100-му 50-й уровень, але вже 50-й уровень. У волка 50-й уровень. Волка 50-й уровень. Ага. Тому що це кот. Кот. Сиїти. Тому всім пока, підпишіться на мій канал, ставте лайки та напишіть коменти, ставте лайки та всім пока-пока.